Вікенд нової української музики. Колись під час одного зі своїх концертів цей артист зіграв одразу декілька своїх пісень, які хтось зафільмував з телефона і виклав на YouTube. І лише через більш ніж 10 років ці пісні отримали студійне звучання. Зараз в цій студії з'явиться артист, який випереджає час. Саша Чемеров у вікенді нової музики. Саша, привіт. Привіт. Привіт всім. Сьогодні ти презентуєш пісню «Мовчи». Яка історія стоїть за цим треком? Цей трек був написаний років 15 тому. Він був написаний для мого сайт-проекту тоді, який називався «Вкрайст». І виконувалася ця пісня разів 3, мабуть, на концертах, і ніколи не була записана. І мені всі ці роки писали люди і питали, чи буде ця пісня взагалі колись. Бо от ми дивимося в Ютубі, і дуже подобається. Я завжди там писав, та ні, не знаю, не розумію. І коли в мене народжувалася концепція міні-альбому «Біполярник», то я вирішив, що ця пісня має бути там. І вона буде доповнювати ту всю картину і концепцію, яку я придумав. Таким чином вона з'явилася. А які нові сенси з'явилися особисто для тебе зараз, уже в цей час? З приводу пісні? Так, саме ця пісня. Справа в тому, що всі сенси, які я закладаю при написанні, вони зберігаються через час якимось чином і не втрачають актуальності. Тому я не можу сказати, що в мене з'явилися нові сенси. Я можу сказати, що я дописав 4 рядки у другому куплеті, бо було просто там перший куплет був за чоловіка, другий за жінку. От, і я жінці відкрив трошки більше, що сказати. Бачила, в коментарях ти писала, що це була б чудова пісня для дуету із жінкою. Так, бо така ідея і була. Я навіть пробував робити дуети, домовлявся з декількома артисткинями нашими. От, але не вийшло. Не вийшло концептуально, просто воно якось не влізало. І я вирішив заспівати за дівчину сам. А якою є, власне, сама концепція пісні? Концепція – це, якщо складно йти, та, ну, як я і робив, то це діалог, скоріше, між анімусом і анімою, тобто між душею і духом. Це чиста психологія. Вся епішка, вона доволі глибоко розбирає теми психології, при тому не напрягаючи слухача. Якщо ти хочеш розбиратися, ти можеш розбиратися, бо там воно є. Якщо не хочеш, ти просто слухаєш і маєш повітря, свою ситуацію життєву просто туди передати. А так це реально, як я написав в дописі про пісню, що це можна уявити собі значок, оцей інь і янь, та? В якому відбувається просто все там кишить, там, ну, боротьба гармонії відбувається. Тобто, щоб знайти баланс, потрібно спочатку розібратися з хаосом. Дуже, дуже класно, глибоко звучить. В тебе також вийшов і мут-кліп на цю пісню. Так. Там можна просто розбирати по сенсам, стільки запаковано. Там запаковано дуже багато, запаковано як і дратуючих факторів, так і інформативних. І я вважаю, що воно вийшло, воно виглядає як кліп з 90-х, такі альтернатива 90-х. В тому була і задача, в принципі, знімати на VHS, мішати його з камерою. Все темне, все там окультне, от якось так. А з ким ти втілював ідею кліпу? Це моя команда, це Юля Віктор, Альона Чорнобай, це Ілля Макартичан, який знімав, це Маша, яка монтувала. Тобто в нас навіть ідеї народжувалося прямо якби по-гарячому, не те, що ми щось придумали. Ні, ми всі щось вклали в цю роботу. Розкажи ще трохи, як саме пісня «Мовчи» вплітається в концепцію біполярника, твого нового EP. Угу. Ну, всі знають, що в мене є пісня «Не мовчи», да? І навіть хтось в коментарях написав, то не мовчи, то мовчи, ну, не розберешся. Я кажу, ну, біполярочка, не зрозуміло людині, що там таке. Це свого роду біполярка. Така, аж якщо ми кажемо про «Не мовчи» і «Мовчи». А що стосується саме «Єпішки», перша пісня була «Франкор», а далі «Мовчи». В «Франкорі» тут там відкриття, діалог між
між коханцями, некоханцями не зрозуміло. Тобто, ні, я не тебе люблю. Тобто, розбір польоту, діалог між людьми. А в очі вже діалог всередині тебе. Тобто, діалог, який відбувається в тебе. І дві твоїх частини, вони борються і вирішують, в принципі, як ти себе відчуваєш. А далі, в пішці, так само пісня наступно буде розкривати тему ще більше. А потім ще і в кінці остання пісня. Це буде такий кульмінація, епілог одночасно. Саша, коли ти оголосив назву альбому, ти розповів, що тобі почали люди писати і цікавитись твоїм станом і навіть ділитись власними історіями. Назва альбому – це провокація, чи ти таким чином намагаєшся сказати аудиторії, що в тебе біполярний розлад? Тут все ж таки я артист, да, і я не все так просто. Да? Не може бути, о, в чувака біполярка, і чувак розказує про свою біполярку. Це концепція, в першу чергу. Концепція в тому, що пісні абсолютно різні. Тобто можна сказати, ну, є артист, да, і в нього є направленість. Моя фішка, я так хочу, щоб так було. І так воно є фактично. Моя фішка – це робити абсолютно різножанрову музику. І в цьому міні-альбомі так само і є. Тобто ми починаємо з такої регатон-поп-пісні, да? Переходимо в альтернативний рок, далі буде там, симфонічний оркестр, далі буде там ще ваша композиція, і в кінці буде електронний, неосоло, R&B, я не знаю, що це таке, багато намішано. Тобто це абсолютно різні стилі, абсолютно різні настрої, які все одно зрозуміло, що це від однієї людини і це одна концепція. В цьому є біполярність якби цієї пішки. Ти ще дуже цікаво сформулював думку з приводу от Їнь і Ян, в тому, що вони вибивають его один з одного. Так. Мене це зачепило. Цікаво, хто або що вибиває твоє его в твоєму житті? З тебе. Я дуже давно цікавлюся психологією, цікавлюся духовністю, чи можна так сказати, духовністю, ну, якимось речами моральними. Багато чим, до речі, політикою, да, там всім. І воно все має плюс-мінус однаковий окрас. Тобто правила і інструменти, вони дуже схожі. І сказати, що з мене щось вибиває, це, при тому, що я дуже щільно працюю над собою, це, скоріше, щось таке, що я не можу сказати, оце в мене вибиває. Це я ніколи не чекаю. Да, іноді таке стається, і ти такий, оу. Да, оце не пропрацював. А так, щоб просто, ну, дати визначення цьому, я не можу. А в тебе, як у митця, було вже таке випробування, оце его, що? Та, звичайно, я пам'ятаю, в мене була проблема з аудиторією, це було дуже давно, 9 чи 10 рік, так? І я тоді був стрейтейджером, я не приймав ніяких інтоксикації, там абсолютно не чаю, ні кави, нічого, не курив, не пив, не носив шкіри і так далі. І складався такий образ, да, людини, ну, трошки такої людини, сверхлюдини, да, можна сказати. І люди почали висматрювати щось, да, і казати, о, в нього шкіряна куртка, ну, а вона не шкіряна, да, наприклад, чи там то, а, дивися, він, і мені захотілося зробити щось погане. Ну, це, типу, такий дитячий садочок, насправді, але тим не менше, це от і є те випробування. Тобто в мене почався конфлікт з людьми, коли ти щирий, а тобі починають дивитися і шукати в тебе нещирості, і воно тебе ранить. А це ранить що? Це его твоє. Тому що ти хочеш бути хорошим, а чого ти хочеш тоді бути хорошим? Ти що, плохий? Ну, якийсь поганий хлопець чи що? Ні, ти ж не поганий. А чого ти ще будеш? Ну, тобто це такий конфлікт, який, до речі, вирішився тим, що я почав робити оці погані речі. Якісь я пам'ятаю, що я почав тоді палити спеціально, і всі там, він казав, що не палить, а він палить, вау, я думав, козли. От, і багато було різних штук, зрада була, яка теж б'є по его дуже сильно.
ну, мабуть, ми маємо проходити крізь ці випробування. Обов'язково, обов'язково. Ну, як ти зараз до цього можеш легко звертатися, про це легко говорити? Так, і маючи такий досвід, ти можеш щось підказати людям. І те, що я роблю в своїй творчості, так само, це те, що це мій досвід, як я впорався, і це досвід інших людей, там, тих самих психологів, тих самих друзів, старших друзів, які ти просто, ти це бачиш, ти бачиш, як люди це проходять, і потім ти можеш це додати в свою творчість, передати людям цей досвід. Окрім музики, ти ще залучений в культурному десанті і є продюсером і ведучим шоу «Фронтова студія». От що ви вже зробили на цьому етапі, чого досягли і чого прагнете? Ми досягли того, що ми зняли повний сезон, його можна подивитися на YouTube, там 14 епізодів, і це вже зроблено. Тобто це можемо сказати, що перший сезон «Фронтової студії» готовий. Зараз що ми почали робити? Ми почали знімати вже другий сезон. Він концептуально відрізняється. Якщо в першому сезоні ми шукали талановитих музикантів, збирали їх в групи і робили з цього пісню, то зараз ми будемо писати гімни бригад. Ми їздимо по різним бригадам, іноді це запрошені якісь селебріті з нами, які потім буде писати цей гімн. Зараз, наразі, ми зняли дві чи три серії, от, і, ну, мені вже цікаво, що то буде, і цікаво, як відреагують люди, тому що це більш спеціалізована така штука гімни бригад, але це цікаво, які саме гімни виходять. Це мені дуже цікаво, бо є щось, що я написав вже, а є щось, що я просто почув написане одним артистом, поки не скажу яким, і, ну, це дуже кльово. Як ти гадаєш, це шоу може народити нових артистів? Думаю, так. І я думаю, що вони вже були народжені, бо деякі з військовослужбовців, які приймали участь в шоу «Фронтова студія», вже зараз в турі в Америці, були в турі в Європі, були в турі в Турції. І вони таким чином просто дуже кльово працюють на країну зараз. Дійсно. Слухай, настав час зробити невеличкий подарунок для наших слухачів. І хочеться зробити таку підводку про те, що насправді, ну, що важливе насправді? Вчинки чи справи? Чи слова, можливо? Звичайно, вчинки. Звичайно, вчинки, тому що слова, вони можуть, словами можна намалювати багато чого, а от вчинки – це те, що ти можеш бачити, реально її відчувати. Тому, друзі, ловіть пісню, таку коротеньку, миттєва пісня, можна так назвати. Саша Чемеров і Ксенія Івась у вікенді нової музики. Чого не зробиш, промовчиш, а зробиш, голосно кричиш. Слова летять, як горобці, а справи роблять молодці. Слова не визначають, хто ти є насправді. Лише твої вчинки, лише твої справи можуть розказати, хто ти, чого вартий, хто ти, чого вартий. Привіт, мене звуть Саша Чемеров, і я закликаю всіх підписатися на YouTube-канал «Радіо Промінь» прямо зараз.